Перелякані собаки, знищені вольєри та суцільна багнюка замість домівки. Волонтери закликають небайдужих допомогти у відновленні Калузького притулку для чотирилапих, який напередодні зруйнувала стихія. Тут все зруйновано. Тут можна сказати, що все. В деяких вольєрах позалишалася дошка. В деяких вольєрах дошки взагалі немає, вона повністю зруйнована. Повністю. Криші, собаки бігали по кришах, рятували, їх витягували сюди, щоб вони мали можливість рятуватися, не бути в воді. Притулок пішов у воду за якихось 40 хвилин. Ці моторошні кадри фільмували небайдужі, які одразу кинулися рятувати нещасних тварин. А їх тут було понад 300. У воді по груди чотирилапих виносили просто на руках, та двом не пощастило. Ходи, маленький, ходи. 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 Більшість чотирилапих безхатьків нині на перетримці. У знищеному нанівець притулку залишилося не більше півсотні. Їсти поки мають що. Привезли люди. Тепер головне питання для сірків – відновити домівку для своїх підопічних та убезпечити їх від подібних випадків. Зробити це самотужки їм не під силу, тож просять фінансової допомоги. 270 тварин ми розвезли. Я думаю, що на притулок повернеться в порядку 220 тварин. Тобто 50 тварин вже там будуть по перетримках і прилаштовуватися з перетримки. Ми привеземо меншу кількість тварин, тому що навіть 220 розсадити буде дуже важко, тому що зруйновані вольєри і на це треба час на відновлення. Треба робити дамбу по всій території сівки і піднімати, вже будувати нові вольєри, тому що старі вони вже знищені, їм вже порядка 8 років, і ставити їх також на сантиметр 50 висоти, щоб не топило. Та на Собачому Горі вже вирішили нажитися аферисти, тож волонтери закликають перераховувати гроші лише на офіційний рахунок дому сірка. А ще, кажуть, як ніколи потребують людських рук – монтувати нові вольєри, прибирати на території та розвантажувати машини із провізією та матеріалами. Наталія Лозовик, Сергій Попович, телеканал 402.